Пане Сергію, чи зменшення ворогом інтенсивності на одних напрямках вже обернулося перекиданням сили і відповідно посиленням атак, зокрема на Луганщині? Чи можна стверджувати, що в останні дні ворог діє ще активніше і ще жорстокіше? Так, це одразу всі відчули. Насправді зараз ми чітко спостерігаємо, що починається перекидання техніки на наш напрямок, а поки техніку і особовий склад перекидають, то ворог просто більш щільно обстрілює, більш потужно. Тут вже все задіяно, тут авіація, постійна артилерія, важкі калібри, міномети, от з цього, що є, обстрілюються всі населені пункти. Єдине, що можу сказати, що не може не тішити те, що наші хлопці так само чудово ведуть вогонь у відповідь. От тільки вчора ввечері накрили артилерію величезне скупчення техніки, декілька десятків одиниць і штаб чеченців. Ви вже згадували про от важкі обставини в Рубіжному, в Попасні. Яка загалом по регіону ситуація з ліками, з продуктами, з найнеобхіднішим? Чи вдається якось доправляти і які запаси на тепер? Ну, в нас гуманітарних вантажів є достатньої кількості, приїхало для Луганської області. Тож ми їх постійно розвантажуємо і веземо всім, що є в наявності. Або фури, або шкільні автобуси заповнюємо, або мікроавтобуси, або вантажівки. От все, що є на територіях, все намагаємось використовувати. Ми постійно завозимо в штаби гуманітарні вантажі, це їжа, це засоби індивідуальної гігієни, постійно на зв'язку з лікарнями, якщо закінчуються якісь критичні медикаменти, такі як інсулін, до прикладу, або там наркотичні засоби для онкохворих, то ми намагаємось завчасно, дізнавшись інформацію від головних лікарів, завчасно замовляємо і централізовано вже завозимо в регіон. Єдине, що в нас дуже-дуже величезна проблема завести гуманітарні вантажі в ті населені пункти, які постійно під обстрілами. Це майже неможливо, тому що ну просто загинуть водії і будуть знищені машини і гуманітарні вантажі. Тому там в них взагалі жахлива ситуація. Це от я маю на увазі Попасну і Рубіжне.